Перитоніальний та гемодіаліз – частина життя для 260 дніпрян, які мають патології нирок. Вже другий рік поспіль у місті виникають проблеми із постачанням спеціального розчину для медичних процедур. Люди у розпачі, оскільки від регулярності діалізу залежить їхнє подальше життя. 6 липня ті, хто був у силах прийти, влаштували мітинг під стінами обласного департаменту охорони здоров'я. Із проблемними нирками можна жити. Однак є деякі процедури, якими в жодному разі нехтувати не можна. Пані Лада, наприклад, змушена частково змінити активний спосіб життя на більш помірний. Що таке перитоніальний діаліз? Це робиться операція, вживляється катетер в брюшину. От, потім у вас з брюшини торчить трубка, з якої ви ходите постійно. Обичний діаліз – це через кожні 3 години. Треба приходити додому. Либо куда-то носиться с пакетом, который 2 литра весит. И ты сливаешь в себя 2 литра жидкости, а потом заливаешь в себя 2 литра жидкости. И ходишь с этими 2 литрами в животе. То есть нам нельзя бегать, нам нельзя прыгать, нам нельзя кататься на санках, верхом ездить. Занималась фитнесом, пришлось прекратить. Уже вдруге тендер на надання розчину не відбувся. Учасників торгів було замало для конкурсу, точніше, всього один. Через це затримка. Однак пацієнти знають, тендер – не єдиний варіант вирішення нагального питання. Департамент нарушує конкретно закон. Торги дважды не состоялись, от один раз і другий раз не состоялись по причині того, що була тільки одна пропозиція. Є така процедура, як переговорна процедура закупівлі. Всі області України по цій процедурі вже заказали розходні матеріали, крім Дніпропетровської області. Представники обласного департаменту охорони здоров'я від людей не ховаються, але й зарадити проблемі просто зараз не можуть. Нарікають на недосконалість системи. Голова департаменту Наталя Будяк просить людей почекати. Нам об'явлена ще одна процедура, яка состоїться 15 июля. Ми звернулися до фірми «Бакстер» з просьбою о предоставленні гуманітарної допомоги. Нам обіцяють, що ця машина приїде на цій неділі, в кінці неділі. Но ту переговорную процедуру, о которой говорят пациенты, она просто невозможна. И даже если мы подпишем этот договор, любыми правоохранительными органами он будет расторгнут, как недійсний. Відповідь чиновниці людей не заспокоїла. Бо в ній жодних гарантій. Час йде, а розчину в запасах пацієнтів усе менше. Вам легко об'явити, що 15-го числа будуть торги. Що ми в течение місяця, люди вже говорять, що нет раствора. Ми в течение місяця рішимо. Ребята, какое в течение місяця, каких 30 днях можна йти рішити вопрос? О чому ви говорите? Ви це ночью должны были решить, щоб людям, які сьогодні вже закончились раствори, сьогодні, щоб машина зашла. Вы обещаете утром, вечером, машины нет. Понимаете? Конечно, понимаем. Вы понимаете, что нет юридической возможности это сделать? Я пришла, я представляю вообще дочь свою, которая лежит, которой 25 лет. Вот этот диализ, они научились уже сами жить в этом диализе. Это как борьба за существование. Я сейчас приду, я не знаю, что мне ей сказать. Раствор слить? Жалко, что никто не видит этого пакета. Слить раствор – это 4 часа жизни. Что дальше? А дальше что? Лежать и ждать смерти? Осложнений? Я, например, даже не знаю. Я первый раз столкнулся.